Сергій Шаху, політична сила «Наш край». Шановні українці, сьогодні поставив запитання до уряду, відповіді не отримав. На відповідь про Міністерство охорони здоров'я надавав Геннадій Зубко, міністр інфраструктури України. Уявіть собі, що відбувається в нашій країні. Хоча я з повагою ставлюся до Геннадія Зубко, але на питання медицини повинні відповідати фахівці. Складна ситуація, страшна ситуація склалася в нашій державі. Геноцид супрунівський в Міністерстві охорони здоров'я продовжується. Навіть в два рази більше, ніж у всій Європі, сьогодні українців захворіло на кір. Я сам пройшов через це колесо проблем. Коли дивишся, коли діти захворіли і нема примінення якихось засобів медичних, щоб вилікувати дитину. Що робити людям, у яких немає грошей на медикаменти? 72 тисячі майже українців захворіли на кір. Епідемія продовжується. В Івано-Франківській області 40 разів перебільшена кількість захворюваних. 40 разів. Я вимагав сьогодні від уряду, щоб дали чітку відповідь, коли вирішиться питання з епідемією на кір. Також епідемія туберкульозу розповсюджується по всій країні. Вакханалія в Міністерстві охорони здоров'я повинна закінчитися. Хай це буде вважатися і Генеральною прокуратурою, і Службою безпеки України, і поліцією, моїм офіційним запитом, і прем'єр-міністром, і звернення до президента, негайно втрутитися в ситуацію, в якій опинилася Україна сьогодні, в 21 столітті, в епідемії на кір. В епідемії взагалі на всі хвороби, які є в нашій державі. 70 тисяч лікарів виїхали з України. Ще 20 тисяч лікарів сидять на валізах практично виїхати з держави, тому що зарплати лікарів прирівняли до медсестри, прирівняли до простого працівника в медицині, фахівців, професорів. Це ні в які рамки не вписується. Це не європейські норми, це геноцидні норми. Також друге питання від політичної сили «Наш край» сьогодні по шахтарям. Міністр Насалик як сидів в кріслі, так і сидить. Як грабував сьогодні вугільну галузь, так і грабує. Розграбовується все на кореню, зруйновано все до фундамента. Шахтарі не отримують заробітну плату і досі, вже 2019 рік. Не отримали заробітну плату за 2015, 16, 17 роки. Сім'ї жебракують. Діти голодують. До якої Європи ми можемо йти з брудними чоботами в гості? До якої Європи ми можемо сьогодні йти, коли повністю в нас кровоносна система нашої держави – це корупція? Звертаюся до міністра Авакова з того, щоб все ж таки було порушено кримінальне провадження проти міністра енергетики та вугільної галузі Насалика. І третє, головне, в Луганській області всі знають, що йде війна. Сьогодні банда депутатів, 24 депутата, які під прикриттям різних партій, і БПП, і радикальної партії, і Опоблоку, навіть і нашого краю, зайшли в депутатський корпус, вчетверте вже звільнили мера. Хотіли вкрасти Льодовий палац. За 3 роки вкрали більше 200 мільйонів доларів. За моїм позовом 60 кримінальних проваджень було порушено. Віз і нині там ніхто нічого не вирішує. Пограбування як шло, так і йде саме міста Северодонецька. Вчетверте звільнили мера, тому що мер закумулював на рахунках 400 мільйонів гривень, щоб з весни почати розбудовувати інфраструктуру, почати будувати проспекти, зробити льодову арену в льодовому палаці. Наші волонтери повернули льодовий палац саме в гори міста Северодонецьк, судами повернули. Вирвали у ратиць у олігархів льодовий палац, які хотіли вкрасти через банк і також нажитися на цьому. Мер хотів зробити максимум наповнити озера в місті. Озеленення в місті хотів зробити. Сьогодні банда з 24 депутатів, які захопили місто, вже порушено кримінальне провадження, грабують і чавкають біля корита, як свиньям. Тому я звертаюся сьогодні до всіх, знову-таки, правоохоронних органів звернути на це увагу. І звертаюся до всіх колег розглянути все ж таки постанову, яку я зареєстрував 2 роки тому, щоб розігнати депутатський міський корпус і під час під цей ввести військово-цивільну адміністрацію.
Дякую. Сергій Шахов, політична сила «Наш край».